Доброго дня, шановні громадяни України. Йде 114-й день відкритого російського вторгнення в нашу країну. За цей час тисячі наших співвітчизників стали жертвами російської агресії, сотні населених пунктів зруйновано, а війна, на жаль, стала невід'ємною частиною кожного з нас. Наша боротьба продовжується, а життя підлаштовується під нові реалії. Проте важливо усвідомлювати, що Україна це правова держава цивілізованої частини світу, де вбивства невинних та знищення міст не вважається нормою у 21-му сторіччі. Тут речі називаються своїми іменами: не хлопока, вибух, не спеціальна операція, а відкрите воєнне вторгнення, не денацифікація мирного населеного пункту, а воєнний злочин. І кожен злочин вчиняється людиною безпосередньо чи шляхом надання злочинного наказу. І за кожен злочин відповідальні за нього люди мають нести покарання. Невідворотність покарання військових злочинців це принципова позиція українського суспільства, це принципова позиція президента і Офісу президента України. З цією метою, за дорученням президента України Офісом президента України створено спеціальну інформаційну систему Книга Катів України. Адресну строку інформаційної системи ви прямо зараз бачите на екрані. Вона представляє собою збірку верифікованих даних військовослужбовців російської армії, які вчинили та продовжують вчиняти злочини на території України. Цей список не є вичерпним та продовжує наповнюватись. Великий масив інформації, яким ми володіємо, щоденно продовжує аналізуватись та уточнюватись. В подальшому перевірені дані можуть і будуть використані правоохоронними органами, міжнародними судами та спеціальним міжнародним трибуналом для розслідування злочинів збройної агресії Російської Федерації в Україні. Крім того, за допомогою форми зворотнього зв'язку кожен громадянин України, який став жертвою агресії російських військових, може упізнати злочинця і кривдника та надати додаткові відомості, які будуть використані для фіксації факту вчинення злочину. Формування звинувачення та винесення вироку. Воєнні злочини не мають строку давності, а записані в книгу кати українського народу не будуть забути, доки не заплатять за свої злочини. Російські військові можуть втекти з Київської, Сумської чи Харківської області, проте не зможуть втекти від покарання. Як же неодноразово зазначав президент України, кожного буде знайдено, кожен буде нести відповідальність за свої дії. Продовжується робота по заснуванню спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. 30 травня 2022 року парламентська асамблея НАТО прийняла декларацію Standing with Ukraine, в якій закликала уряди та парламенти держав-членів НАТО підтримати заснування спеціального міжнародного кримінального трибуналу Ad Hoc для розслідування та переслідування злочину агресії проти України та притягнення винних осіб до відповідальності. 2 червня 2022 року брифінг щодо необхідності заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України було проведено в рамках GLOBSEC Братислава Форум, одного з найбільших європейських безпекових форумів. 9 червня 22 року питання необхідності заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України було обговорено на засіданні парламентського комітету асоціації між Україною та ЄС за участі народних депутатів України та депутатів Європейського парламенту. 10 червня 22 року Вища рада адвокатів Польщі одноголосно прийняла резолюцію про підтримку створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Продовжуються консультації з міжнародними партнерами щодо юридичних і технічних аспектів створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, зокрема його моделі. Дякую за увагу.